це сьогодні сигнал, що як би не було гарно і по-домашньому, але треба валити з українського півострову Крим і не їхати туди відпочивати, який рік підряд. Не слухати пропагандистські ЗМІ, не слухати Скабєєву, Соловйова і же з ними, а берегти власне життя. Якщо росіяни десь не відчувають війну, то в Криму вони її точно побачать. І хай хоча б бережуть своє життя, якщо в них немає сил змінювати путінську владу.